Перед початком зимового періоду відповідальні автомобілісти змінюють літню резину на зимову. В першу чергу заради власної безпеки. Зимні шини – це життя твоя і тих, хто переходить дорогу, інших учасників движення. Я, як автомобіліст, знаю, що краще переходити на зимні шини, тому що це безпечність. Ну і проще зимою їздити. Більшість опитуваних водіїв вважають, перевзувати машину потрібно обов'язково. Втім, робити це зараз поки що зарано. Ні, то ще не приходили. А чому? Ну, я думаю, що рано, на вулиці тепло. Я думаю, тиждень через дві перейдемо на зимню резину. Ми ще поки ми не міняли, будемо міняти. Фахівці наголошують, переходити на зимову резину потрібно тоді, коли температура повітря досягла позначки плюс 6-7 градусів. Тобто якраз зараз слід змінювати шини. Адже у холодну погоду тверда гума літніх шин дубіє і починає ковзати, і може підвести на слизькій дорозі, на відміну від зимової. Візьмемо, наприклад, ну, любую зимню резину. Ми бачимо вже, да, це йде агресивний рисунок протектора, йде заострені боки, це арктична зима. Считается. Вот, мы видим, как она нарезана ламелиями, вот это ламельки, которые работают прекрасно. Мягенькая резина, как бы зимняя резина всегда мягче. Если это будет дождь и слякоть, выброс идет через канавки дорожные. Вот, тут она будет хорошо выбрасываться и оставляя пятно контакта хорошее с асфальтом. Если это идет снег, лед, то будуть тут включатися вже працювати ламелі. Деякі водії обирають всесезонну резину, мовляв, так вигідніше. Поставив таку і їздиш упродовж року. Та спеціалісти рекомендують саме на цьому не економити, бо в наших кліматичних умовах варто мати і літню, і зимову резину. Я, як спеціаліст, ну, рекомендую мати, звісно, і літню, і зимню резину, тому що вся сезонна резина, опять же, при определенных температурах не буде виконувати функцію. Це таке 50-50, как бы не повністю літня, да, там, не повністю зимня. Как бы більше вважається це для помірного клімату, как бы, ну, не для наших більше погодних умов. Чи перевзувати наразі свій автомобіль вирішувати вам. Але пам'ятайте, що зимові шини покращують керованість автомобіля, роблять рух упевненим та комфортним, а найголовніше – безпечним.